Ну і окупанти мирно інколи після важкого дня знищення наших міст, наших людей лягають спадки, але будильники для них уже, як для тих, хто вдерся на нашу землю, вже давно не такі, як раніше. Тепер їх будуть наші військові. Так, до прикладу, працює 30-та окрема механізована бригада імені князя Островського. Подивимось.